Манушале, ми знову до Дайфіровича. Є Кристина, де дивись по кладбище, і Сарнов. І лієте про кошелича ворин, і внукин. Очень баре прокльоничу, полка да лавка, і ми пхендьомка лаврон лакіру блавилас. Повешалка лилас. Мандр да ванагія, да за гіяками річай до двору, лакі бібіра, яка я деджівал мармуріха, і кадаваги на кипхендя. Кокої ли я те робив? Я мили ям те робив вас понасив, да дяки мануш, я те кирил кадава лаки. Де? Меда мандр дава на вигія, конестер вигія, кеду вами касається. Кристіне, слека да прокльони, чаво рендер і внукендер. Ми тут мангал, кебівелька, лен ти наявил. Ти не затронеть її тут? Ти нас затрогаєш туман? Ми тут не тронула. Ми ракер йдем до телефона, а зараз ракерав до ефіру. Пологавадя само. Манга не касалася. Де туман затронула, і ми пханьом болтути. Чачі бедава, кай у гадже дава ракерде. І пханде без руки їздів, і його жінка була. А кадяка ми пханьом. А чаворен не трогай і не пна прокош, потому що мандр дава на вигія, а вигія тире біб'ятер, раїсатер. Йой за гія, і я те робив, тире кирил. Кай тут у бладяв ром, на пхандя кай слия, не добавляй. А кай тут у бладяв ром дештала кай, а ту вирісіян епітлятер. Гена, лаки релава, кай приримнавал тут, ко двою родно ти роб шалки савось, на джиналки кон. Все.